Вперед у майбутнє. У спеціалізованій школі-інтернаті «Світанок» відбувся випускний бал. Цього року зі стін закладу вийшли 10 дев'ятикласників. Це і хлопці, і дівчата. Бал для випускників організували запорізькі волонтери. Такий проєкт діє вже 2 роки. Школярам допомагають обрати вбрання, зробити зачіску та навчають дефілювати. Про те, як готувались до святкової події, розповість Євгенія Вертій. До цього дня вони готувались майже місяць. Приміряли сукні, шукали взуття, аби пасувало до одягу, та вчились дефілювати. Усе, аби цей день запам'ятався на все життя. Дівчата діляться, такого ефекту не очікували. Для мене це дуже дивовижно було. Я не думала, що мене так сильно підготовлять. Я думала, так слабо. Там. Не чекала взагалі таку красоту, як мені навіли сьогодні. Дуже благодарна. Советувала з дівчатами, спрашувала. Ну, вони там теж мене спрашували, ми там немножко так шепталися. Ну, я сама лично підбирала і мені допомагали там інші стилісти. Далі починається найголовніше. Вони хвилюються, але впевнено ступають зі сходинок. Це їхній останній вихід у шкільному залі. Таку красу дівчатам допомогли зробити волонтери. Кажуть, доклали максимальних зусиль, аби усе було ідеально. Адже одягнути гарні сукні та зробити зачіску можливість є не у всіх. А от відчути себе принцесою хоче кожна. Тут чудові дівчата, вони завчасно вибрали собі сукні. І я дуже надихаюся тим, які щасливі в них очі, які вони наповнені цією радістю, що вони тепер справжні принцеси. І для хлопців побачити дівчаток перше, то вони були просто друзі, сиділи за однією партою, а тепер вони побачать красивих дівчаток у таких красивих святкових сукнях бальних. Це буде дуже класно. Плани у випускників амбітні – продовжити навчання та отримати гарну роботу. Але сумувати за рідною школою, кажуть, будуть завжди. Євгенія Вертій, Сергій Мельник, телеканал «Зет». І продовжимо тему у студії. Я рада вітати моїх гостей – Олену Ярошенко, керівницю проєкту «Кохання перемагає», та Катерину Шарікову, директорку школи-інтернату «Світанок». Вітаю вас, пані. Доброго дня. Поставити запитання моїм гостям можна за телефоном, який бачите на екрані, також у Фейсбуці на офіційній сторінці телеканалу «Зет». Отже, як виникла ідея проведення такого заходу, такої акції? Це, напевно, питання до вас, Олена, тому що ви організаторка, ви ініціаторка цієї акції. Навіщо вам це? Ну, 2 роки ми вже проводимо цю акцію, але виросла, звісно, із акції «Кохання перемагає». Це акція, яка допомагає атошникам, їх невестам, їх сестрам в організації свадьби. То есть это то, на чем ребята экономят, это первое, на чем они экономят, когда соединяют, это свадьба, это платье. И мы придумали эту акцию, мы собираем платье, которое нам дарят, услуги свадебные и помогаем им в организации. Ну а когда подошло время выпускных, возник вопрос о том, что у них есть, опять же, сестры, в основном, которые заканчивают кто-то садик, кто-то школу. И в любом возрасте хочется выглядеть красиво, а, конечно же, когда заканчивают школу, конечно же, возникла проблема в том, что нет платьев. И мы в прошлом году первый раз бросили этот клич, и нам начали потихонечку привозить платья. Потихоньку мы стали собирать коллекцию. И в этом году мы пригласили этих замечательных девчонок выбрать себе выпускные платья. Пані Катерино, ваш заклад навчальний вже не перший рік бере участь у цій акції? Минулого року також ви мали такий досвід? Ні, на жаль, вперше. Вперше. Так, нашим дівчатам так дуже сподобалося, і вони раді, що в них є така можливість. І дійсно, сьогодні був перший такий урок пробного макіяжу і зачісок. І я думаю, от таку мить або час такого піднесення і такої ситуації успіху вони пронесуть через все самостійне життя, майбутнє. Тобто цей випускний бал, він вже відбувся? Так. Чи це була лише підготовка? Ні, вже відбувся, так. Хто вам допомагав у цій акції? Хто вам давав ці сукні, хто допомагав робити макіяж, зачіски і все інше? Платье здесь не от одного чоловіка. Здесь платье, яке перше нам прислали із Харкова. Така є дівчинка Квітка Десятник. У неї свій салон, вона шьет свадебне платье під заказ. І вона прислала корсети, вишиті ручною роботою. На одну з дівчинок ви бачите її корсет. Салон Династія Альона Султанова, здесь її свадебне платье. Здесь біжутерія, яку Іра Петь передала. Здесь,
люди приносили платья, которые здесь участвуют. Когда девчонки к нам пришли, конечно, у нас была большая коллекция коротких коктейльных платьев, но в глазах у них я не видела ту искры, и когда говорю, чего вы хотите? Нет, а мы хотим длинные. И тогда, отложив вечернюю коллекцию, мы достали эту свадебную и понимали, что, может быть, она зажжет глаза. И когда одели, и мы шнуруем одну из девчонок, она говорит, я не знаю, оно же все-таки свадебное. Я говорю, давай посмотрим, ты будешь решать. И мы ее немножечко затянули. Она говорит, у меня есть фигура. Я говорю, подожди, мы ее затягиваем. Она подходит к зеркалу, вспыхивает глаза, платье молочное, волосы с рыжинкой, это ее цвет, и она со слезами на глазах говорит, у меня есть талия, у меня такая красивая фигура. Они увидели себя по-другому. Конечно же, наша пани Наталья, которая помогла нам нам познакомиться, состыковаться. Конечно же, училище моды и стиля, это их девочки сотворили сегодня чудо, и приехали визажисты, парикмахеры, которые уже перевели наших девочек из ранга просто красивых девчонок в ранг принцесс, которые уже отправились на свой первый бал. От все про дівчат, а хлопці. Як справа з хлопцями? Плохо с хлопцами, мы кинули клич, но почему-то, наверное, мужчины все-таки более берегут свои костюмы. Мы, девушки, так более примхливы, да, нам мода, и поэтому нам проще расстаться с платьем, которое, может быть, мы засветились в нем. А с мужчинами тяжелее, мы просили подарить нам костюмы или хотя бы рубашки, галстуки, бабочки, потому что мы понимаем, что ребята точно так же хотят быть на выпускном балу красивыми. В этом я не смогла в этот раз помочь, я надеюсь, что в следующем году немножко изменится ситуация. Пані Катерино, хлопці також були гарні сьогодні? Гарні були. Гарна була пара дівчатам. Так, але це класичний був стиль, чорні брюки, білий верх. Я думаю, що все було теж вишукано і достойно, і гідно. Ці сукні, вони давалися в оренду? Тобто на деякий час на користування? Коктейльні ми хотіли дарити, але так як дівчатки вибрали з колекції «Кохання перемагає свадібний», то, звісно ж, ми дали в прокат, тому що впереді сезон свадіб, і вже обращаються дівчатки, а у нас їх не так багато, тих платів, тому, звісно ж, вони пройдуть чистку і будуть предоставлені вже слідущим невестам, які захотять їм використовуватися. І ми завжди просимо, пожалуйста, нас не тільки платі, нам і обувь, і біжутерія, тому що дівчатки хочуть повний образ, і бабочки для ребят, и обувь для ребят, мы принимаем все. Единственное, что, конечно же, мы хотели бы, чтобы оно было разноплановое, чтобы они могли выбирать. Вот это и все. А так они могут прийти и выбрать то, что им захочется. Пані Катерино, керівництво інтернату сприяло цій акції? Допомагали влаштовувати цей бал? Так, розумієте, хочеться бачити щасливі лиця дітей і очі. Тому, коли звернулася пані Наталія Зворигіна, вона редакторкою є, головною редакторкою газети «Запорізька правда», то ми не задумувалися, але я порадилася з дітьми. Ми зібралися разом з ними і кажу, чи хочемо ми бути такими красивими на випускному світі. То вони погодилися, і ми почали готуватися. Поїхали до Олічки, вибрали ті сукні, підготували хлопців, готували монтаж, придумали хороший сценарій, щоб дітям було цікаво. І дійсно свято відбулося дуже для них душевне і таке трепетне. Так що... Пані Олена, ви волонтерка вже з досвідом. Кого ви будете вдягати наступного разу? Вдягати, збирати на якесь свято наступне? Ми дуже хочемо, щоб як можна більше інтернатів, дитячих домів, тобто просто людей, яким це необхідно, к нам обращались. Ми можемо допомогти. Так, це не останні колекції, але в будь-якому випадку ми ж бачимо, як зіграються очі цих дітей. І це перший шаг їх в взрослу життя. І пусть він буде красивим. І пусть у цієї маленької дівчинки, яка, може, для неї це буде найкраще красивое платье в ее жизни, но оно будет. И я хотела бы, чтобы в следующем году к нам подтянулись фотографы, чтобы мы подарили им красивое портфолио, чтобы они забрали с собой фотографии. Возможно, все, что было сегодня, нам хотелось бы, чтобы они и на видео это имели, потому что вы поверьте, когда это было в дефиле, у нас слезы на глазах были. Мы видели, как они волновались до выхода, как тряслись руки у девчонок, как они по 100 раз говорили, ой, а я не пойду, мы говорим, чего? И они стоят скукожные, расправила плечи, вдохнула и выходи. И они выходили, и это были другие девчонки, не те, которые пришли ко мне на примерку и выбор платья, а это уже были барышни, действительно. И я хотела бы, чтобы как можно больше людей обращалось, и мы могли помогать, потому что, поверьте, никакие деньги не заменят тот кайф, от вида этих девчонок, когда они получили этот праздник.
Взагалі вас запоріжці знають як військову волонтерку, здебільшого. Навіщо вам розпилюватися, допомагати от всім просто охопити неохопне? Ну, воєнні плавно перетекли в «Кохання перемагає», да? Тому що, ну, вони женяться. Появились їх сестри. А потім, ну, мені дуже жалко, що ці плаття лежать, я знаю, що вони необхідні. І я кажу, по-хорошому, я би дарила їм ці плаття, щоб у них вони залишилися, щоб вони вспоминали. І, може бути, вони будуть передавати ці плаття своїм подругам, своїм дітям, тому що, ну, це для них, от, як якийсь, ну, сувенір, да, то есть вот такой подарок. И, конечно же, ну, мне хочется продолжать, мне хочется, чтобы больше и больше этого было. А военные, они возвращаются, они женятся, у них будут дети, и это будет у них светлая память о празднике, который мы поможем создать. А может быть, эти девчонки через пару лет выйдут замуж за мальчишек, которые вернутся из зоны АТО. И кохание перемагает во всем. То есть оно дает новый шанс, новую жизнь, новую веру. А поверьте, мы для тих дітей, це будущее страны, це замечательне будущее. Зараз перервемося на невеличку рекламну паузу, після чого повернемося в студію і продовжимо наше спілкування. Повертаємося в студію акцентів. Пані Олена, акція «Кохання перемагає», вона існує вже більше року, так, наскільки я знаю. За цей час кого вам вдалося, скільки доль вам вдалося об'єднати і прикрасити їхнє свято? Ну, пересчитать вот так вот совсем невозможно, потому что иногда ребята приходят, им нужно только услуги фотографа, там легкая фотосессия на час. И, там кому-то только букет невесте, потому что ну, все есть. А пара пришла, которая просто помогла узнать, там, как оформить им документы, потому что они на несколько дней приехали оба из зоны АТО, им нужно было оформить. А есть, конечно, большие проекты. За этот год, вот он только да, начался, у нас уже было 3 больших свадьбы, и будет еще 2 АТОшников. Значит, это были ребята, которые отслужили. И сейчас у нас в сентябре дочка одного из волонтеров, он был волонтером, потом он стал атошником, вот мы помогаем им. То есть большие, абсолютно разноплановые свадьбы, это настолько интересно, настолько приятно им помогать в этом. Одна из пар, жених приехал за 2 дня до свадьбы, буквально ничего не знаю, что будет происходить. Мы работали постоянно с невестой. Он знал, что одружается. Не, ну он привел ее к нам, сказал, вот они тебе помогут, потому что это наш проект. И уехал. И уже вернулся за 2 дня до свадьбы. Для него все было в диковинку, что, оказывается, мы столько всего напридумывали. И невеста такая умничка, у нас была красивая пионовая свадьба. Вот. И такие пары будут и будут, приходят. И если у нас все получится, то в сентябре у нас будет, наверное, самая грандиозная свадьба. Потому что это, не буду называть имя, но это очень легендарный человек, которого знает почти вся страна. И мы поможем ему в организации его свадьбы. Це все на волонтерських засадах, безкоштовно ви робите? Абсолютно. Да, девушка, опять же, это квитка, она шьет платье невесте. Невеста даже долго не знала о том, что ей шьют платье. Фотографы, визажисты, парикмахеры, все будут работать на волонтерской. Вам легко вдається так знайти таку команду єдинодумців, які допомагають вам безкоштовно це все влаштовувати? Ну, є люди, які постійно відзиваються, є, наприклад, моменти, які іноді тяжеловато. Там, я розумію, що йде сезон, фотографи, оператори, це от буде вже проблемно. А візажисти відзиваються завжди, тому що дівчатки і дівчаток завжди хочуть зробити красивими, допомогти. Флористи відзиваються іноді проблеми з декораторами. Ну, ми стараємося це рішати своїми силами, тому що, ну, все одно це має бути найкрасивіший день, який у цієї пари буде. Ви напряму з ними зв'язуєтесь, чи можна до вас звернутися, от, наприклад, з якоюсь там пропозицією? Абсолютно можна. Можна, ми будемо раді, якщо нам такі пропозиції є і від майбутніх молодожінів, і від підрядчиків, які захочуть з нами співпрацювати. Зараз ще якісь волонтерські проекти ви готуєте? Ну, пока, ті, про які можна розказати. Пока свадьба. Пока ми от свадьби робимо, плюс у нас наш запорожський 23-й батальйон, який вийшов із Запорожжя, який для нас один перший сформувався, він ушов в зону АТО, і зараз найбільший буде для мене проект – це допомогти обезпечити це підрозділення, тому що воно вийшло в одну з острих точок і на цілий год, і, повірте, їм дуже потрібна буде наша допомога. Тому паралельно зі свадьбами я все-таки повернусь в воєнне волонтерство, тому що вони наші родні, і з 14-го года они для нас семья.
От, а по кохання перемагає, зараз отшумят випускні. Пройде літо і пройдуть свадьби. Ми знімемо ті платья, повісимо їх в шкаф, год-два вони провисять, потім будуть займати місце, мішати нам. Я розумію, що в кінці кінців вони перекочують нашим мамам і будуть пилитися. Тому ми пропонуємо віддайте їх нам, і ми знайдемо в следующем году нову принцесу, для которой это платье станет самым желанным и самым красивым. И если у нас будет много платьев, мы сможем подарить. И поверьте, дорого, когда ты видишь, что кому-то твой подарок приносит счастье даже больше, чем тебе. А этим девчонкам действительно это сегодня было очень дорогим подарком. И мужские костюмы, и бижутерию, и обувь мы все принимаем, потому что впереди не один год такого проекта. И я верю, что он не закончится на сегодняшнем празднике. Вам вже приносили звичайні запоріжці речі? Постоянно. Сукні, взуття? Да. От, власне, для випускних? Да, для випускних. В цьому році принесли кілька коктейльних платьев. Позавчора нам привезли обувь. Дівчинка передала ще немножечко біжутерії. Ну, все одно, видите, а дівчинкам хочеться длинне плаття в пол. І ми пытались їх переодеть в красивые коктейльные. Ми знали, що, може бути, їм даже они выглядели бы еще... девочками в коротком коктейльном платье, но они хотят быть барышнями, им хотелось длинные, и нам пришлось отдать свадьбу. Куди звертатись, куди можна приносити ці речі? Проспект Соборний, 109, можна оставляти прямо на вахті для 21-го кабінету, для Лени Ярошенко, тобто у нас там помощники, вахтери вже знають, куди передавати, можна непосредственно найти мене в Фейсбуці, Лена Ярошенко, і ми з вами спишемося, я прийму з удовольствием ваше платье, и вы потом увидите в наших отчетах, кому мы передали и какая девочка носит. Дякую вам, пані, за цікаву розмову. Успіхів вам. До побачення. До побачення. Глядачам я пропоную залишатись у нашій компанії. Якщо хочете дізнатися, що цікавого у цьому році приготують для запоріжців організатори фестивалю сім'ї. За кілька хвилин зустрінемось з ними у цій студії. Дочекайтесь.